Доброго вам громаду. На даний час хотів би з вами вспомнити таку людину, як Тарас Григорович Шевченко. 10 березня 1861 року по новому стилю дана людина пішла життя. Але на сьогоднішній день його слова, його вірші є актуальними. Тарас Шевченко для України і в Україні жити навічно. Він сьогодні як ніколи органічно злився зі своїм великим і скореним народом і твердо ступає повсюди у вільній державі. Підсвідомо і свідомо через уста кожного із мучеників нації, незалежно від віку, промовляє до кривдників. І дані його слова я хотів би присвятити нашим держслужбовцям. Не втечете і не сховаєтеся всюди. Вас найде правда, мста, а люди підстережуть вас на тетеж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, село на зріще приведуть. Цими словами сказано багато. І настане суд. І ми прийдемо. Дякую. І пам'ятайте, громада – то є влада. Разом на село.